магазині біла Vans. $26 спустили. Дані футболку купили. Welcome to the... To Las Vegas. І мені це зараз покажу. $20 футболка. Покажи там все навколо, там багато ти. Там Кіті Даган грає. Догани на нас чіпляються. Магніти. Такі. Показуй. Приклеїлися. Такі. Вам покажемо. Наш готель, номера, та думана купити собі хавчик. Хавчик буде, може купимо щось. Потім йдемо до нашого номера. Так, наш 607 номер, така карточка. Так. Ой, є наш номер. Карточка. Є два дивана по-тузняцьки, телевізор, ноутбук, там сидить, там куча всього розкладено, бакси приготував. Там багато, казино. Кондюк тут такий, цей умивальник, толкан тут є. Умивальник з душем. Наш готель картин. Гори. Лас-Вегаса, готель наш. Чекаємо до знака, сфоткати Лас-Вегас, велком до Лас-Вегас. Черга вічна. Черга тут вічна. Прямо автобуси, купили білети. $6 стоїть 2 години. Плаваємо в басейні. Лас-Вегас. О, сонце. Там Касмара. Сьогодні жара 30 градусів. Находилися сьогодні. Автобус дорогий, бо я було лише багато. На автобус $22 сьогодні витратили. Пенсія пішла. Готель.